на кухне выпало пол окна. Ну, спали уже. Уже ж 11-й час был. Летит. Страшно было. Подхватились. Не знаем, куда бежать. Ну, знали, конечно, что надо в коридор. Сын был дома. Так хорошо, що дома, знаєте, не одна. Ну, дуже страшно. Дуже страшно. Ніколи не надіялись, що може таке бути. В укриття ходили в сьому школу. Вся сім'я ходила. Прокинулись від вибуху, а вечором ходили до сьому школу. Тітка ще сказала, що майно рядом в під'їзді пострадало вдома. Пішла вона в 24-й дом. Там, кажуть, комісія працює.